Місцеві жителі пам'ятають, яким був парк на вулиці Валенберга Набережна 30 років тому. І чітко знають, чого тут зараз не вистачає. Більш-менш облагороджена територія, я пам'ятаю, була і ще коли я ходила до школи. От тоді ще було, це було 30 тому назад. А тепер дуже все змінилося, запустилося. Було б добре, якби все це зробили до порядку. Це місце, цей парк, мені дуже дорог. В пору моєї юності я дуже активно займався спортом. І, як подобає настоящему спортсмену дійсному, я утром робив зарядки, пробіжки. Коли я робив зарядку, мені так не вистачало цього турніка, так не вистачало цих брусів, щоб якось доповнительно. Вихідними активісти зібралися у парку, щоб продемонструвати краянам власні ідеї щодо реконструкції площі. Взагалі на розгляд подали 15 проєктів. Проте фінансування на реалізацію усіх не вистачить. Тому влада обиратиме найкраще. Один з проєктів представляє пан Сергій. Міськрада наша прийняла програму, виділені кошти 3 мільйони гривень. Завдяки цим коштам, якщо дуже коротенько, місто має визначитись саме, громадськість, що їм потрібно. Проєкти є до 300 тисяч маленькі і до 800 тисяч великі. Подані проєкти розглядаються, потім з 1 по 15 числа буде голосування, за які будуть голосувати мешканці Мукачева, яким виповнилось 16 років, які мають мукачевську реєстрацію. Якщо проєкти виграють в рамках цих 3 мільйонів, якщо не буде дофінансування, то міська влада зобов'язана це реалізувати на протязі 2018 року. Цим проєктом передбачається будівництво в цьому скверу 3 об'єктів. Це спортивний майданчик, дитячий майданчик та майданчик для заняття скейтбордингом та велосипедним спортом. Проєкт, вартість поданого проєкту 798 тисяч. Це не дуже великі кошти для міста Мукачева. Зараз буде проходити процедура відбору цих проєктів. Я думаю, що саме цей проєкт буде все-таки реалізований, я цьому впевнений. Активісти наголошують і на тому, що спортмайданчики тут просто необхідні, адже дедалі більшої популярності в нашому краї набирають такі види спорту, як воркаут. В определенные часы, значит, собираются вместе, они бегают с такими колоночками, если вы знаете, там JBL колонки эти, включают музыку, пусть музыка не наша, иностранная, но может быть наших таких исполнителей нету там подобных, чтобы музыку вот эту вот ритмичную исполнять. И вот они с этой музыкой бегают. Сейчас в данный момент он у меня, например, занимается, просто прибегает на спортивную площадку в школе занимается, потому что, ну, негде, нету турников там, в дворе неудобно. И я считаю, что вот эту вот молодежную инициативу, движение, вот этот воркаут-культуру, мы должны всеми силами поддерживать. Мукачевці такий проект підтримують, адже зможуть тут активно відпочивати та навіть займатися спортом. Він потрібен для діточок, для молоді, для старших людей, щоб мали де прогулятися. В місті не так багато є місць таких, щоб було де прогулятися і діточкам, і старшим людям. Просто для відпочинку мукачевці. Ну, я думаю, що цей парк міг би послужити прикладом, як для початку роботи усіх парків, реалізації благоустрою всіх таких територій. Я думаю, що ми зможемо спільно, спільними зусиллями, з відповідним депутатським корпусом, з виконавчою владою, організувати і реалізувати ті проекти, які ми сьогодні тут підтримуємо і започатковуємо. Це встроїться на віка для будущих поколінь. Це дуже важливо для нашого міста. Ми двома руками будемо підтримувати цю акцію. Представлений проєкт має неабиякі шанси, щоб отримати фінансування. А взагалі до кінця року міська влада планує провести відбір на проєкти, які будуть реалізовані і у 2018 році розпочнуться ремонтні роботи.